Вже найближчої суботи, 23 квітня, у селищі Омельник поблизу Кременчука стартуватиме перший етап чемпіонату України з трофі «Рейд Барс Трофі 2016. Очікується, що у перегонах братимуть участь близько 70 екіпажів, кілька із них – кременчуцьких. Цьогорічний «Барсук Трофі» матиме кілька відмінностей від попередніх перегонів, які традиційно проводяться з 2011 року. По-перше, і це, можливо, не найкраща новина, не буде паради учасників на площі перемоги. Організатори пішли на зустріч спортсменам і дозволили їм добре підготуватися до старту. Адже перегони очікуються складні і напружені, траса підступна та непередбачувана, тому зайвий день відпочинку гонщикам не завадить. А по-друге, і це новина приємна, крім стартів професіоналів, заплановані гонки у любительській серії. Тобто кожен бажаючий, який має повнопривідний автомобіль, матиме можливість брати участь у перегонах. Тож кременчуцькі кучугури долатимуть гонщики як на звичайних позашляховиках та квадроциклах, так і на спеціально підготовлених прототипах. Традиційно опять ті спортивні категорії, які були ТР1, ТР2, ТР3 та підготовлені внедорожники і переділені на базі цих внедорожників, так звані котлети, це Open 33. Традиционно будет у нас, значит, квадроциклисты и на багги это УТВ. И вот наряду с этим я повторюсь, что любительская серия допускаются все автомобили, желающие, то есть не спортсмены, а любители, которые хотят приобщиться, любой автомобиль с колесной формулы 4×4. Поки що організатори приймають заявки учасників, але вже можна говорити про значну кількість гонщиків. Очікується близько 70 екіпажів. Будуть серед них і кременчуцькі. Буде виступати в числі учасників і екіпажі з Кременчуга, мастер спорту Бень Віталій, їде штурманом в сильному екіпажі Криворучка Володимира, Олег Анісов, пілот у нас теж є, традиційно участвує во всіх мероприятиях, Роман Чекаль. Ну, как бы молодежь тоже подтягивается, поэтому ожидаем где-то 5-6 экипажей будет с Кременчуга. Как правило, під час трофі-рейдів швидкість проходження маршрутів не так і важлива. Головне – просто вкластися у заліковий час. Набагато важливіше успішно пройти всі спецділянки та виконати завдання усіх змагальних етапів. Тож організатори гонки запрошують всіх бажаючих. Старти розпочнуться зранку 23 квітня у селищі Омельник. Етап наш буде состояти з двох днів зачету. Суботу 23 числа старт поселка Омельник, будет проходить по речке Псел вниз по течению до Федоровки и вверх по Манжелии. Любительская серия будет стартовать там же и будут до поселка Майдановка Глубинского района. Старт в 8 утра, финиш в 20:00.